Відсоткову подібність ми робимо, коли виконуємо той чи інший наш об'єкт. Ось в дану квартиру, яку ми робимо, це прилива Проскурова 3, є дизайн-проект, де намальована санвузол, де намальований, і ось вказана плитка. Ось ми знайшли цю плитку один в один, така як зазначена, буде додатково ще акцентна стіна і буде відповідати на 100% картинки. Знайшли ми її в Лео Кераміці. Звертайтесь з нами до Мрії, контакти в шапці профіля.